У садочку «Берізка» зараз тепло та комфортно. Зробити цей дошкільний заклад таким допомогли чеські партнери. Завдяки співпраці з Пардубіським краєм тут зробили капітальний ремонт приміщень. Наступним кроком стала заміна системи опалення. Дякуючи добрій співпраці із чеськими партнерами, Пардубіський край вже вдруге виділив нам кошти через фонд «Віза» на капітальні ремонти у садочку номер 2 в Великому Березному. Якщо перший транш – це були кошти, направлені на капітальний ремонт самої будови із заміною даху, димовентканалів, утеплення фасадів. У минулому році ми отримали кошти 430 тисяч гривень на капітальний ремонт системи опалення. Заміна системи опалення всередині повністю і будівництво нової твердопаливної котельні контейнерного типу. Ще до нового року тут замінили старі труби на нові та встановили сучасні батареї системою терморегуляції. Упродовж листопада 2018 року у закладі проводилася реконструкція системи опалення, яка потребувала вже заміни. Проведено роботи, саме замінено труби повністю, всі і батареї. Єдине проблемне питання, яке зараз на стадії вирішення – будівництво нової модульної котельні. Адже старий котел та приміщення, де він знаходиться, вже давно не відповідають сучасним вимогам. Котельня в підвальному приміщенні колись по нормах допускалося, тепер не мала би бути тут котельня. Котел зроблений власноруч, саморобний, не зовсім ефективний. Взагалі, умов праці для персоналу нема. Все одне з другим пов'язалося, документація замовлена, проєкт в реалізації. Коефіцієнт корисної дії сучасних котлів буде набагато вищий. До того ж, система буде працювати як на дровах, так і на палетах. Задум такий, щоб комунальне підприємство наше придбало обладнання для виробництва пелет і зразу використовувалися ті пелети на опалення наших комунальних закладів, а в подальшому і комунальних закладів районної ради, які розташовані в селищі Велике Березне. Роботи з будівництва нової котельні розпочнуться вже навесні, щойно сійде сніг. Тож запустити нові котли тут планують вже з наступного опалювального сезону.